За час воєнного стану в Миколаївській області були створені групи та патрулі, аби посилити режим. Одна з них – окрема тактична група «Скіфія». «Скіфію створювали безпосередньо для підтримки правопорядку взагалі на вулицях і для усилення територіальної оборони. Тобто нами було прийнято рішення посилити місцеву територіальну оборону, місцеву бригаду. В принципі, виїхали на навчання, проходили злагодження, і після цього розбігатись не плануємо. Тобто ми там якісь навички здобули, чомусь самі навчили людей теж, бо маємо кваліфікованих інструкторів. Зробили злагодження наразі на рівні роти. Далі, звичайно, в нас в планах рости. Звичайно, ми будемо включати ще більше і більш потужніше в територіальну оборону, для того, щоб, в принципі, щоб ми могли протидіяти ворогу, якщо це буде потрібно. Посилили режим несення служби під час воєнного стану і співробітники СБУ. Служба безпеки разом з іншими правоохоронними структурами приймала активну участь у забезпеченні воєнного стану на території регіону. Воєнний стан передбачає вжиття багатьох заходів. Вони для спеціальних органів, для силових органів, вони доволі специфічні і полягають в посиленому варіанті несення служби, а також в ті специфіки, яка не обов'язково має бути загальновідомою. Просто, скажімо, за цей період в Україну не було допущено більше 1600 осіб і не обов'язково з країни-агресора. Просто вживаються заходи для того, щоб ясно собі уявляти, хто перебуває в країні, хто не має в ній перебувати. Співробітники правоохоронних органів та Служби безпеки України і надалі перебуватимуть у посиленому режимі несення служби. А як продовжать служити військовослужбовці після закінчення воєнного стану? Про це телефоном розповів заступник командувача морської піхоти Артем Лучников. Зараз все командування і командування тих бригад морської піхоти, які є зараз у нас, підпорядкування, вони знаходяться з особовим складом в районах виконання завдань. Особовий склад, який є, той вийшов, підготувався з оперативним резервом. Так от, цей резерв має приготування час і будуть на місці. А от що змінилось для городян? Про це запитали у політтехнолога Олександра Охмановського. Для пересіченого українця майже нічого не змінилося, і ми бачимо, що якщо ми говоримо про знов-таки пересічених городян або жителів Миколаївської області, то для нас нічого не змінилося, наше життя не змінилося, і навіть і всі апокаліптичні прогнози, які намагалися давати проросійські ЗМІ, проросійські експерти, таке, знаєте, нагнітання драми, трагедії, що все зараз рухне, нічого це не відбулося. Як ми казали в ефірі знов-таки вашого телеканалу, все добре. Якщо ми говоримо про країну, так, наслідки дій воєнного стану для країни в цілому, то це цілком позитивні зміни. Ми отримали дуже гарну міжнародну реакцію. Ми отримали підтримку найбільш всесвітньої організації ООН. Ми отримали осудження дій, агресивних дій Росії зі сторони Ради безпеки ООН. Та ми отримали резолюцію в підтримку України та засудження знов-таки Росії з боку Генеральної асамблеї ООН. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.